Сім днів темряви чекає на землю у грудні. Такі заголовки вже тиждень ширяться інтернетом. Згідно з ними, з 16 по 22 грудня 90% сонячного світла буде заблоковано. Це явище пов'язують нібито з викидом плазми на сонці, який буде впливати на землю не тільки відсутністю світла, а й потужними магнітними бурями. Крім того, людям радили запастися свічками, бо це явище начебто може викликати перебої з електроенергією. Але провідна фахівчиня Дніпровського планетарію Людмила Марченко запевняє, такого явища не буде і бути не може. Можливою причиною поширення недостовірної інформації вважає невірний переклад досліджень іноземних колег. Присвячений він якраз тому, що наближається 22 грудня, день зимового сонцестояння, період, коли світловий день у нас найкоротший, ну а до того, що в наших середніх широтах і хмарно, як правило. Може, це малось на увазі, коли говорилось про темряву, яка окутає землю.